Саме так, урочисто, з піднесеним настроєм, вже багато років поспіль розпочинається одне з найулюбленіших свят як студентів, так і педагогів Балтсько-педагогічного коледжу – День здоров'я. Від стін рідної Альма-Матер педагогічна молодь разом із своїми мудрими наставниками спортивною колоною вирушили в напрямку Балтського стадіону, даруючи дорогою бодрий настрій, піднесений дух та відчуття справжньої родини всім, хто крокує сьогодні вулицями рідної квітучої Балти. Квітня – День здоров'я. Саме цього дня педагоги та студенти Балтського педагогічного коледжу відпочивають на лоні природи та разом приймають участь у спортивних змаганнях. Зустрічаємо їх! День здоров'я! Студентська молодь прямує до спортивних майданчиків, готується до цікавих змагань, фотографується, аби цей гарний сонячний день назавжди залишився в пам'яті та підкріплюється сніданком на свіжому повітрі, адже попереду день сповнений конкурсів, змагань, перемог та неперевершених вражень. Це для нас як більше релакс. Ми відпочиваємо перед сесією, перед грядущими екзаменами. Чого ви очікуєте від сьогоднішнього свята? Ну, я очікую те, що буде як завжди, так як це традиційне свято, що наш коледж буде згуртований, то що ми будемо всі як одна команда, як одне ціле, що ми будемо відпочивати, розважальні ігри грати, відпочивати як одна родина. Чергове, вже традиційно, Балтський педагогічний вже коледж вийшов на вулицю, на стадіон для того, щоб оздоровитися, відпочити, набратися море позитивних емоцій. Ну і, звичайно, не просто так, тому що сьогодні ми святкуємо День здоров'я. І не тільки порозважатися сюди прийшли. Саме головне, що очікують студенти, підвести підсумки всього спортивного року. Сьогодні наші студенти будуть мати можливість отримати свої нагороди, премії, кубки, медалі. Ну, тому що вони це заслужили, вони того варті. Всіх вітаємо, всіх студентів, всіх викладачів, хто причетний до цього. А сьогодні причетні всі, тому що всі своєю присутністю це засвідчують. Звичайно, дякуємо нашій дирекції, адміністрації, бухгалтерам нашим дякуємо за те, що вони нас завжди підтримують матеріально. Всім дякуємо. Слава Україні! Я вже не перший рік приймаю участь у цьому прекрасному святі. Це дуже добре для всіх студентів поспілкуватися разом з педагогами на луні природи, почувствувати себе однією компанією – це дуже приємно. День здоров'я для нас – це дуже цікавий, насичений день, адже саме в цей день ми відпочиваємо усім нашим навчальним закладам. В цей день директор наша адміністрація, всі викладачі беруть участь у змаганнях, студенти показують свої таланти. Кожен рік у нас щось нове. Минулі роки було у нас просто веселі старти, а цього разу у нас будуть богатирські ігри, де хлопці будуть змагатися між собою. Завдяки тим, що у нас проходить День здоров'я, ми стаємо більш сильними, спритними, виховуємо у себе морально-вольові якості.
для нас, як вчителів, насамперед здоров'я – це не головніше. І завдяки нашому навчальному закладі вони привчають нас, як прищеплювати у дітей любов до спорту. А взагалі День здоров'я дуже гарно виховує колектив, адже коли ми втретє зібрались, то ми в цей день саме дізнаємося один про одного дуже багато, те, що ми, наприклад, на парах один одного не питали. Тобто, взагалі, таке свято дуже згруповує самі групи, і це дуже круто, що таке є в навчальному закладі, адже коли ми готувалися до вступу кудись, то ми перечитувала дуже багато інформації про різні навчальні заклади, і такого я ніде не бачила, тільки у нашому педагогічному училищі. Це дуже класно, адже всі збираємось у неформальній обстановці, тобто можна побачити вчителів, які ходять в спортивних костюмах, а вони взагалі в навчальні дні такі всі вчителі, тобто педагоги, гарно вдягнуті, дуже такі строгі. А тут вони грають у волейбол, тобто можна з ними погратися, можна і привітатися з ними вже трошки якось спокійніше. Взагалі навчання трошки веселіше проходить після таких днів. Спорт – це життя! У нашому училищі це як традиція – збиратися 25-го числа, ну взагалі, збиратися на День здоров'я. І ми цю традицію поважаємо, ну і збираємося тут з різними людьми. Сюди ми приходимо відпочивати. Ми очікуємо від цього дня багато емоцій. Випити чашку чаю з нашими друзями, тому що ми тільки другий раз збираємося на цей День здоров'я. Ну, так як другий курс, і ми його дуже чекали. Ми бажаємо всім студентам, викладачам відпочити цей день, збагатитися емоціями та енергією. Це свято проводиться тільки в Балтському педагогічному коледжі, тому вступайте до нашого педагогічного коледжу. Серед ось такої насиченої роботи навчального закладу, серед великої кількості виховних заходів, які проводяться в нашому коледжі, День здоров'я – це особливе місце займає. Ми всі з радістю його очікуємо, і працівники, і викладачі, і студенти, звісно. Це от такий день, коли всі об'єднуються, і ми, як одна така велика дружня родина, радіємо життю, радіємо всьому тому, що ми маємо. Серед отих показників, за якими вимірюється рівень життя кожної країни, це як стан економічного розвитку, тривалість життя, от є такий особливий індекс щастя. І от ми намагаємося в нашому навчальному закладі створювати такі умови, щоб кожен себе почував щасливим в цьому житті. І от оце свято, мабуть, і є ось тим моментом, коли ми всі об'єднуємося навколо нашої спільної мети, нашої роботи, навчання наших студентів, здобуття професії вчителя. І коли ми відчуваємо себе в цьому житті щасливими. Я хочу побажати всім нам, щоб наш коледж був успішним навчальним закладом, щоб ось той напрям ось такої великої, успішної, позитивної, плідної роботи, щоб він продовжувався. Ми запрошуємо всіх учнів шкіл, щоб вступали до нашого навчального закладу. Ви відчуєте, наскільки це гарно, круто, і ви будете вдячні долі за те, що ви будете навчатись в нашому навчальному закладі. Спорт – це життя! Шановні друзі, ми прийшли сьогодні відпочивати, оздоровитись, позмагатись, отримати масу позитивних емоцій. А чи є тут такі, які цього хочуть? Не чую, є тут такі, які хочуть? Ну, якщо так, то захід, присвячений Дню здоров'я, оголошую відкритим.
Шановні друзі, ми з вами не повинні забувати, що ми маємо унікальну можливість під час війни в країні ходити по мирному місту, навчатись, відпочивати і просто вільно жити. Цьому ми завдячуємо нашим героям-воїнам. Для увічнення пам'яті всіх військовослужбовців, учасників операції Об'єднаних сил в Донецькій і Луганській областях, які загинули, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, і пам'яті мирних жителів, які стали жертвами терористів на сході України, оголошується хвилина мовчання. Слава Україні! Слава! Друзі, Сергій Сергійович вже біля нас своєю командою. Давайте так поаплодуємо, попросимо, щоб вони швидше йшли, щоб вони нас почули. Гучніше, гучніше, гучніше! Вітаю всіх вас, тому що ви є лице освіти і науки. Ви є найкраще в країні. Одне з дійсно елітних педагогічних закладів нашого регіону. З 2017 року ми почали великий фінансовий ресурс інвестувати в спортивну галузь, цим самим відновлюючи базовий об'єкт, наш стадіон. І сьогодні ще рік, і це буде зовсім інший заклад. Ми розпочали одній в Одеській області будівництво 2 роки тому, і в цьому році ми його завершимо, спортивно-оздоровчого комплексу, де ви спільно з вашими викладачами будете приймати участь, займатися спортом. Це новий сучасний об'єкт, який стане також епіцентром спорту. Саме для вас. І не тільки для вас, а й для нашої шкільної, учнівської молоді, для тих сотень дітей і дорослих, які будуть приїжджати на Балтську землю, для того, аби реалізовувати себе і показувати змагання. Хотів би подякувати вам, вашій особі, вашому колективу за ті активні процеси, де Балтський педагогічний коледж приймає у них участь. Я хочу налаштувати всіх на гарний настрій, на гарний позитив. І в цьому я всім бажаю успіху. Зі святом! Ну що ж, друзі, правильно було сказано, все починається з вас. А зараз ми маємо можливість подивитися показові виступи. Тому всі отак дружненько, тихенько, но швиденько переміщаємось на спортивний майданчик. 3, 2, 1, поїхали! 3, 2, 1! Воркаут ще називають вуличною гімнастикою та відносять до любительського виду спорту. Ця унікальна субкультура включає в себе виконання різноманітних вправ на вуличних спортмайданчиках, де є турніки, шведські стінки, рукоходи, бруси та інші спортивні знаряддя. Основний акцент в воркауті приділяється вправам із власною вагою, з розвитком сили та витривалості. Вправи можуть виконуватись і просто на землі, чи із застосуванням будь-яких підходящих предметів. Аплодируй!
55 кілограмів. Порвав снаряд. Є! Так, зараз ми запрошуємо, будь ласка, наших дівчат з чарівними танцями. Гарний весняний ранок наближається до полудня, а День спорту Балтсько-педагогічного коледжа до свого фіналу – підведення підсумків. Тож підемо разом із студентами і дізнаємось, хто переміг сьогодні.
Шановні друзі, як ми гарно сьогодні відпочили і покращили своє здоров'я. Але не будемо забувати, що складовою нашого здоров'я є ще духовне здоров'я. Тому саме сьогодні ми підведемо підсумки акції всеукраїнської «Живи книго». Я хочу окремо подякувати нашим активним читачам. Це Банос Олександрі, Дубецькій Юлії, Гарт Юлії, Вишневій Діані, Невестюк Ользі, Яременку Богдану, Кутковській Вікторії, Шамоті Сергію. І за активну участь я хочу дякувати 14-й, 21-й, 22-й, 32-й, 44-й групам. Дійсно, ви молодці. Молодці, що дбаєте за поповнення нашого фонду. Але сьогодні ми маємо обрати саме переможців. Тому для вручення грамот запрошуємо заступника директора з виховної роботи Таскіну Ларису Іванівну. За активну участь у діяльності гуртка «Книголюби» та розвиток поетичних здібностей та з нагоди Всесвітнього дня книги авторського права нагороджується бібліограф та керівник гуртка «Книголюби» Притуляк Наталія Олександрівна. Бібліотекар Мазур Катерина Сергіївна. За оригінальність та креативність роботи, багатий зміст та тонкий художній смак і технічну винахідливість, допомогу в оформленні технічної документації, бібліотекаря Зубарєву Ганну Федорівну. За активну участь у діяльності гуртка «Книголюби» та розвиток поетичних здібностей та з нагоди Всесвітнього дня книги і авторського права нагороджуються студенти Дубецька Юлія Олександрівна, Вишнева Діана Дмитрівна, 13-та група. Гарт Юлія Ярославівна, 13-та група. Кіора Катерина Іванівна, 33-я група. Банус Олександра Сергіївна. За активну участь у діяльності гуртка «Книголюби» та розвиток творчих здібностей та з нагоди Всесвітнього дня книги авторського права нагороджується Яременко Богдан Олексійович, 15-та група. Окрема подяка за активну участь у всеукраїнській акції «Живи книго» студентам 14-ї групи. Представник, будь ласка. Переможцем у всеукраїнської акції «Живи книго» стала студентка 23-ї групи Дубецька Юлія Олександрівна. У всеукраїнській акції «Живи книго» серед груп. Читач 2019 року визнано студентку 23-ї групи Банус Олександра. Дякую, любі друзі, ми завжди чекаємо вас в нашій бібліотеці. Але перш ніж ви підете в бібліотеку, не забудьте зайти в спортзал. Друзі, ми готові підводити підсумки спортивного року, але перед цим ми підведемо підсумки богатиря року. Дипломом учасника нагороджується Перепічко Сергій, студент 15-ї групи, учасник змагань «Богатир-2019».
Лєбедєв Сергій, 13 група. Без поразок не буває перемог, тому у вас ще попереду все, хлопчики, не сумуємо. Чорний Віталій, 25 група. Бобриченко Богдан, 25 група. Мельник Володимир, 34 група. Каже, я штангу зламав, я самий сильний. Він не знає, що за неї тепер треба розрахуватися. Пустовіт Роман, 35 група. Голоднюк Олег, студент 35-ї. А ми переходимо до призів, до кращих. Отже, третє місце, посів студент 45-ї групи Лановий Максим, ваші області. Друзі, друге місце. Посів студент 35-ї групи. Яновський Дмитро. Перше місце Деребчинський Артем. Так, ну що, друзі, ще раз особисто я аплодую хлопцям, вони молодці. Дівчатка Черлігін, звичайно, теж вам ставимо лайки в Фейсбуці, а Демич Анастасія, будь ласка, підійди сюди, отримуйте свої подарунки. Продовж 2018-2019 навчального року проходили змагання 68-ї спартакіади коледжу з 4 видів спорту. Групи змагались з легкої атлетики, шашок, настільного тенісу та багатоборства. В змаганнях з легкої атлетики перше місце посіла 35-та група. Да-да-да-да-да-да, не соромимось. Друге місце 25-та група. І третє місце 33-та група. Я запрошую головного суддю змагань Іван Григорович. В упертій боротьбі, в бігові на 500 метрів, третє місце посіла поточна 15-та група. Друге місце посіла Кльопка 34-та. Бігом! І перше місце посіла Балтян 35-та група. В змаганнях зі стрибків у висоту третє місце посіла Чабан Катя 44-та. Кищенко на другому місці. Дар'єнко на першому місці. 43-я група. В бігові на 100 метрів. Третє місце посіла Котлінська, 13-та група. Іщенко, 35-та, друге місце. І на першому місці Чупринчук. В метанні гранати третє місце посіла Бабіч. Кищенко, друге місце. І перше місце посіла Вальчуковська. У стрибках в довжину з розбігу третє місце посіла Чабан Катя. Перше, друге місце посіла Дар'єнко і Баштанник. Серед юнаків була проведена першість училища з легкої атлетики, де в бігові на 100 метрів
Третє місце посів Загіченко. 35-та група є. Друге місце Ізбуш. І перше місце Кокошка. В метанні гранати. Третє місце посів Драгонер. Загіченко на другому місці. І на першому місці Кокошка. У стрибках в довжину з розбігу третє місце посів Лупша. Друге місце Загіченко. Перше місце виборов Кокошка. Наснаги вам в навчанні, здоров'я і перемог в майбутньому своєму житті. Так само в нас відбулись змагання з багатоборства і третє місце посіли студенти 14-ї групи. Ваші оплески, перший курс. Друге місце студенти 25-ї групи. Перше місце студенти 35-ї групи. В змаганнях з багатоборства найкращими стали. І третє місце посіла студентка 25-ї групи «Креденсар» Ольга. Набрала 114 очок. Друге місце студентка 35-ї групи «Балтян» Анастасія. 132 очки. І перше місце студентка 35-ї групи «Іщенко» Олександра. Набрала 159 очок. В змаганнях на Кубок училища з баскетболу серед юнаків перемогу отримала збірна команда третього курсу. Збірна команда юнаків Володарі Кубка нагороджується кубком перехідним, не забуваємо, грамотою і грошовою винагородою в розмірі 800 гривень. Ми вам дякуємо. На Кубок училища з баскетболу серед дівчат. Там була дуже запекла боротьба. Збірна команда дівчат третього курсу стали володарями кубку. Отримують премію в розмірі 800 гривень. В змаганнях по міні-футболу на кубок Сергія Гливи. То володарями кубку став перший курс. Кубок, грамоту і грошову премію в розмірі 800 гривень. Це нас радує, тому що перший курс більш перспективний. В футболі перемогла команда першого курсу і в волейболі юнаки перший курс перемогли. То це радує, у нас є перспективи, є з ким рухатись вперед. Поаплодуємо. В змаганнях з волейболу на кубок Самсоніка Кузьми Дмитровича команда дівчат училища посіла третє місце. І ми нагороджуємо, запрошуємо збірну команду училища. Будь ласка, дівчата. Нагороджується куб. Вам оплески. Волейболістів, дівчата відвідали турнір, присвячений Міжнародному жіночому дню 8 березня в місті Подільськ, і там вони посіли перше місце.
нас спартакіада 68-ма, і вона вже от добігає до завершення. І в цій 68-й спартакіаді в загальному заліку третє місце в цьому році поділили 32-га та 33-я група, викладач Березюк та Шевченко Максим Олександрович. Друге місце студенти 25-ї групи Шевченко Максим Олександрович. І перше місце посіла 35-та група тихохід Іван Григорович. Нагородити групу переможницю 68-ї спартакіади перехідним кубком, грошовою премією в розмірі 2000 гривень. 35-та група. За друге місце студенти 25-ї групи нагороджуються грошовою премією в розмірі 1500 гривень. За третє місце 32-га і 33-я група по представнику нагороджуються грошовою премією в розмірі 500 гривень. Спортсменом року став Кокошко Іван, студент 35-ї групи. Хлопці, я вітаю вас сьогодні з заслуженими нагородами. Скажіть, будь ласка, з яких видів спорту ви дістали сьогодні грамоти і не по одній грамоті? І як ви йшли до цього результату? Особисто я сьогодні отримав 3 грамоти по легкій атлетиці. Це біг 100 метрів, метання гранати та стрибки в довжину з розбігу. Також під час цих змагань я поставив сам особисто свій рекорд, який не міг побити. Було дуже цікаво під час цих змагань, і ось на лінійці підвелися підсумки, і було дуже приємно отримати ці всі нагороди прямо на цьому місці. Я займаюся спортом все своє життя, ну, з самої школи. Тут я почав себе з тяжкої атлетики пробувати, і, як бачите, став кращим спортсменом з багатобор'я, став, бачите, і сам в шоці, не ожидав, звісно. Ще ми із Іваном, ми баскетболісти, зайняли перше місце, третій курс. Хочеться дуже виразити подяку нашому любому педагогічному коледжу за такі предоставлені умови, за таку підтримку. Сьогодні ми також провели День здоров'я, на якому було зібрано все училище. Цей захід був проведений на вищому рівні. Все дуже, дуже сподобалось всім. Всі ушли звідси, так сказати, задоволенням, з посмішкою.